Домашнє насильство нікуди не ділось. Так відповідають психологи на питання, чи відбулись зміни в роботі з початком повномасштабного вторгнення. У Запоріжжі мобільні бригади працюють з 2015 року. Цьогоріч додалось ще дві. Завдання мобільної бригади – головне екстрено відреагувати на виклик про факт домашнього насильства, по приїзду оцінити психоемоційний стан постраждалої особи або постраждалих осіб, надати психологічну допомогу, якщо є потреба викликати лікарів або представників правоохоронних органів, в залежності від складності ситуації в родині. Запоріжанка Дар'я Брайліна звернулася по допомогу до спеціалістів за рекомендацією співробітників поліції. Далі, да, я планую проходити тут, скажімо так, курс. Не знаю, як назвати лічення, але хотілося б психологічно якось підтримки якоїсь. Тому тут я сподіваюся на це. Так, да, я б хотілося б ще пообщатися з юридичною стороною, для того, щоб уладити якісь юридичні питання зі сторони агресії в отношении меня и деления ребенка между моим бывшим сожителем и мной. На виклик завжди виїжджають два спеціалісти – психолог та соціальний працівник. Окрім психологічної, надають ще й консультативну допомогу. Розповідають людині її права та куди можна звернутися за подальшою допомогою, каже фахівець соціальної роботи Денис Качурін. За словами психолога Олександра Торокуплі, працюють з різними видами насильства. Психологічне воно саме розповсюджене, але, на жаль, найважче – є доказова база цього. Потім йде фізичне, економічне, ну і сексуальне. Не всі постраждалі погоджуються проходити подальший розбір та вирішення проблеми разом із психологом. Натомість фахівці продзвонюють ті сім'ї, в яких побачили ризик повторення насильства. Вони не завжди розуміють, що відбувається, що це їм потрібно. Одна із наших задач – це проінформувати та надати людям інформацію, що їх чекає, якщо все залишиться, як було. Фахівці тісно співпрацюють з поліцією, службою у справах дітей та іншими соціальними структурами. Крім того, їх можна викликати, подзвонивши на гарячу лінію за номером 067 515 15 84. Кирина Галунова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.